час. Новини у студії для вас працює Ірина Хохотря. Вітаю. Сьогодні у випуску. В області 54 лабораторно підтверджені випадки хворих на COVID-19. Замість ДПА – підсумкова контрольна, що про це думають учні і вчителі. 18 метрів теплотраси замінили на вулиці Келицькій у Вінниці через порив труби гарячого водопостачання. В області 54 лабораторно підтверджені випадки хворих на COVID-19. У місті Вінниці 42, у Вінницькому, Гайсинському, Жмаринському та Крижопільському районах по 2 випадки. По одному у місті Ладижині, а також у Чернівецькому, Липовецькому та Хмельницькому районах. Про це під час онлайн-брифінгу розповів голова облдержадміністрації Владислав Скальський. Всього станом на ранок в лабораторіях було вже протестовано 849 зразків матеріалів. В результаті досліджень, як я вже зазначав, 54 осіб було виявлено коронавірус. Також ми відпрацьовуємо усі осередки спалаху інфекції, проводимо епідрозслідування. І, наприклад, що стосується Хмельницького району, там, де ми виявили один випадок в Хмельницькій лікарні, станом на сьогодні епідрозслідування було закінчено. Всю ніч ми аналізували всі ті більше ніж 70 зразків матеріалів, отримали негативний результат по всіх інших зразках. Сьогодні робота Хмельницької реалікарні відновлена. За словами директора Хмельницької ЦРЛ Василя Залецького, хворого з підозрою на коронавірус до них госпіталізували ще 19 березня. Експрес-тест був негативний. 31 березня зробили ПЛР-тест, він виявився позитивним. Зараз стан пацієнта середньоважкий, йому 67 років і в нього хронічне захворювання легень, додає Залецький. Хворий у буксованій палаті інфекційного відділення. 79 осіб, які з ним контактували, серед них і медики, перевірили на коронавірус. Тести негативні. Стан хворого на коронавірус хлопчика, який перебуває у Могилів-Подільській окружній лікарні, середньої важкості. Про це Суспільному розповіла завідділ анестезіології та інтенсивної терапії Людмила Зайцева. Йому 2 роки і 7 місяців. Хлопчик при свідомості. Дихати самостійно йому ще важко, він і досі на апараті ШВЛ, годують його через зонд. Медики, які безпосередньо з ним контактують, додому не йдуть, ночують у лікарні. Засобами захисту забезпечені усі, каже Зайцева. Нагадаємо, з підозрою на ковід хлопчика госпіталізували 27 березня у вкрай важкому стані. Він із багатодітної сім'ї із села Бурівка Чернівецького району, нині вони на самоізоляції. Живий і здоровий – так свій стан здоров'я на власній фейсбук-сторінці прокоментував головний лікар Подільського центру онкології Володимир Шамрай. На підтвердження виклав фото із результатами досліджень на COVID-19, зроблені у вірусологічній лабораторії обласного лабораторного центру за 31 березня і 1 квітня. В обох випадках результат негативний. Загалом у Подільському регіональному центрі онкології на ПЛР-тести перевірили близько 60 осіб. Зробили це після того, як в онкодиспансері 28 березня виявили першого хворого на коронавірус. За словами завідділа піднагляду обласного лабораторного центру Степана Томана, COVID-19 лабораторно підтверджений у 7 працівників закладу і в однієї у пацієнток урологічного відділення. Стан пацієнта на даний час задовільний. Наскільки мені відомо, він навіть виписаний вже з даного відділення. Стан лікарів і медичних сестер, які були виявлені в ході обстеження, вони перебувають на самоізоляції, проходять курс амбулаторного лікування. Після повторного тестування, коли буде підтверджено, що вони не будуть нести загрозу для оточуючих, вони йдуть на роботу і будуть продовжувати виконувати свої функціональні обов'язки. Нині хірургічний корпус онкодиспансеру на двотижневому карантині, а про це Суспільному розповів заступник головного лікаря Володимир Клебанєвський. У звичному режимі працюють поліклініка, відділення радіології, хіміотерапії та лабораторії закладу. Продовжуємо випуск. ДБА 2020, нагадаю, через карантин. Підсумкову атестацію для учнів 4-х і 9-х класів скасували. Це рішення Міністерства освіти і науки України. Як на це відреагували школярі, які майже рік готувалися до іспитів, і яку альтернативу ДПА пропонують учителі, в матеріалі Руслани Ткачук.
Четвертокласниця Софія Герасимчук, як і решта школярів, на карантині. Уроки робить дистанційно. Усі підручники, каже, завантажені в планшет. Цьогоріч Софія мала б складати державну підсумкову атестацію з літературного читання, української мови та математики. Робили багато різних вправ та дуже багато різних номерів, задач і прикладів. Вдома я теж готувалась до ТПА, вчилась по навчальному посібнику. Софія розповідає, до ДПА готувалася рік, батьки навіть завчасно придбали посібники для підготовки за 2019 рік. Для мене це дуже хвилюючий момент в моєму житті, і тому я дуже рада, що його відмінили. Я не буду переживати за оцінку, яку мені поставлять. Мама Софії Марина каже, донька старанна в навчанні, втім іспити в такому віці змушують дітей хвилюватися, а якісно опанувати програму дистанційно неможливо. Ми з дитиною самостійно опрацьовували те, що знаємо, і потрошки готувалися до іспиту, щоб дитина розуміла, що від неї будуть вимагати. Я думаю, що моїй дитині не дуже важко буде написати цей іспит. Ми дуже зраділи, що ДПА відміняють. І дитина не буде зайвий раз хвилюватися. Вчителька початкових класів Тетяна Глєбова розповідає, державну підсумкову атестацію учні 4-х та 9-х класів складають щороку. Те, що цьогоріч іспит скасували, каже, може й на краще. Всі вчителі зараз працюють, діти працюють на дому дистанційно, на освітніх платформах, у конференц-програмках. Але це все рівно не дає повного обсягу надання знань тих, яких діти отримали у формальній шкільній ситуація, обстановці. Це дійсно велике психологічне навантаження. Діти дуже хвилюються. Додає, аби оцінити рівень їхніх знань, достатньо буде написати річну підсумкову контрольну роботу. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. День без гарячої води були мешканці 7 будинків на Калицькій у Вінниці. Відключили її тепловики через порив труби. До кінця дня аварійну ділянку полагодили, а гаряче водопостачання відновили, розповів Суспільному начальник служби транспортування теплової енергії Олександр Усовський. Додає, замінили 18 метрів теплотраси. Більше розкаже Наталя Колодій. З самого ранку бригада «Вінниця Міськтеплоенерго» ремонтує теплотрасу по вулиці Келицькій. Працюють у захисних масках. Поїхали. Прорив труби гарячого водопостачання тут стався вчора, каже Анатолій Михайлюк. Він із допомогою екскаватора шукає місце прориву. Розкопати, не порвати кабелів і засипати. Через аварію без гарячої води залишилося 7 багатоповерхівок. Слюсар В'ячеслав Гончаров говорить, замінюють трубу завдовжки 18 метрів. До вечора, каже, впораються. Ми замінюємо трубу 159-го діаметра, проводимо всі необхідні роботи. На цій ділянці проходять кабелі та є магнітні поля і електротоки. Саме вони і прошивають трубу, що і призводить до проривів. Виходить строю. Начальник служби транспортування теплової енергії Олександр Осовський каже, під час карантину їхнє підприємство працює в штатному режимі. Окрім аварійних робіт, проводять профілактичні на теплопунктах. Для того, щоб не розкапувати тут проїзду частину, ми з одного місця на друге будемо робити прокол трубопроводу. Зараз стан тепломереж, я би сказав, задовільний. Тобто проблемних участків нема, послуга надається практично везде. 100% з гарячого водопостачання і запалення. Також тепловики нагадують про сплату комунальних. Її на час карантину ніхто не відміняв, каже речниця підприємства Сніжана Шпікіна. Додає, нині вінничани боргують за тепло та гарячу воду понад 115 мільйонів гривень. Не було прийнято жодного закону, який би відміняв платежі за комунальні послуги. Інтернетом шириться неправдива інформація щодо того, що платежі за комуналку відтерміновують. Сплачувати за послуги, зокрема за послуги централізованого опалення та гарячого водопостачання, необхідно до 20-го числа щомісяця. Боржники майже в кожному будинку Вінниці, додає Шпікіна. Список є на офіційному сайті підприємства. Якщо споживачі не сплачуватимуть за спожите, підприємство не зможе розрахуватися за ресурси, необхідні для надання послуг. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Вадим Намчак. Новини на Суспільному. Вінниця. Це вся інформація. Підсумуємо цей день о 20:30. Тоді побачимося.